Дмитро Клочко народився в Києві, живу в Києві. Одружений, освіта вища. В 90-му році я закінчив школу. І, власне, тоді така була взагалі ситуація, що було зрозуміло, що Радянський Союз вже валиться і такий дух свободи витає по вулицях. Ще з кінця 80-х, з 89-го року я був членом Української гельсінської спілки, молодіжної секції, членом культурологічної організації «Щире братство», яка в Києві організувалася. В 90-му році брав участь в голодуванні студентів. Для мене в 89-91 роках дні вже були незвичайні, тому що в 89-му я ще ходив до школи. І вони були, дні в радянській школі були типовими. А в 90-му, коли от уже свобода, то теж, а тут дні вже були нетипові і різні, і тоді дуже багато чим молодь, така, яка захопилася ідеєю незалежної України, займалася. Господи, що ми тоді тільки не робили. І брали участь в видавництві різноманітного самвидаву, преси, і розповсюдженні, і відродженні традицій, там, писання писанок, наприклад, чи колядування на Різдво. От тоді це сприймалося взагалі якимось таким чимось неймовірним. «Щире братство» активно займалося дослідженням історії козацтва і реконструкцією. От перші тоді такі були реконструктори козацтва. Почали тоді вже утворюватися і такі суто молодіжні організації. Не тільки в Києві були, постійно тримали зв'язок із колегами зі Львова, з студентським братством львівським. Тому дні не були типовими. Дуже яскравими спогадами були, власне, ті речі, які ми тоді пробували робити, це колядування чи відзначення Купала традиційно. Десь ми їхали, тоді ще навігація на Дніпрі була хороша, можна було ракетою заїхати в Трахтимирів, наприклад, і там святкувати Купала, або коляда тодішня. В Києві це сприймалося взагалі людьми якось просто надзвичайно. Зараз це вже таким стало звичним, нормальним, правильним, традиційним, там, що ходять на Різдво по хатах, а тоді це було щось неймовірне для людей. Ми ходили, звичайно, по своїх. Надзвичайно яскраві спогади голодування, революції на граніті. Там, власне, познайомився із дружиною. Побралися ми потім значно пізніше, але познайомились саме там. Переломною, звичайно, було власне проголошення незалежності. І це було водночас і очікувано, і неочікувано. Тому що здавалося, що попри те, що ця система радянська валиться, але все одно вона ще є досить сильною, за нею такий потужний силовий блок, міліції, КГБ. А насправді вона фактично схлопнулась в 3 дні.
Ну і потім, звичайно, що дуже, дуже яскравою таким правильне відчуття було після референдуму 1 грудня 91-го року, коли було підтвердження того, що який нібито легітимізував вихід України зі складу СРСР. І результати цього референдуму, що понад 90% мешканців України висловилися за незалежність, це дуже, дуже позитивне враження справляло. Це просто знайшлися однодумці, ровесники, і трошки старші люди, і значно старші люди, тому що вдалося тоді, так склалося, що познайомитись із дисидентами, з Левком Лук'яненком, із В'ячеславом Чорноволом, Миколою Горбалем, Василем Овсієнком. І вони були таким надзвичайним прикладом. І тоді, власне, членство в Українській Гельсінській спілці, воно давало можливість, там, наприклад, була сформована дуже цікава бібліотека, і це був сам видав, але більше було там видав. Тобто це нелегально завезена антирадянська література, дуже різна, деяка дуже дискутивна. Але головне, що вона була, і це можна було брати, це можна було читати і думати. Я вже казав, що ми самі також брали участь, я особисто брав участь в видавництві деяких таких самовидавчих газеток. Їх на той час уже, тоді це стало, звичайно, що вже набагато простіше, це було вже не до порівняння із ранішими часами, там 80-х, чи тим більше 70-х років. Тобто вже можна було робити навіть більш-менш регулярні видання. Вже з'явилася навіть деяка копіювальна техніка. Можна було навіть якісь сякі такі тиражі робити. А в 90-му році навіть, чи ні, навіть, так, в 90-му, це вже в 90-му було, коли деяка українська преса друкувалася в Литві, в справжній типографії, і сюди доставлялася вона кур'єрами. Моя дружина, до речі, їздила тоді кур'єром зі Львова до Вільнюса, возила рюкзаками газети. Ну, а після проголошення незалежності, я ж кажу, я тоді вже і школу закінчив, треба було якось вже щось вирішувати в житті, чим займатися, якось починати працювати. Хіба що в культурологічних, власне, рухах якихось ще брав участь. І так було до України без Кучми. Та якось не вигадували ми визначень, чим ми займаємось. Громадською активністю. Ні, таких слів не говорили. Такого визначення не було. Не було ще визначення громадянське суспільство. У нас було таке визначення, що ми в якийсь спосіб боремося за незалежність України. Дещо змінилося, звичайно, тому що в той час це дуже вибивало тебе із такої загальної сірої маси радянської. Тобто були офіційні активісти, там, комсомольці, скажімо, так? Комсомольський актив, вони щось нібито робили вигляд, що вони щось роблять. Не дуже зрозуміло, що.
Коли ти починав тоді займатися чимось таким, що не вписувалося в цю вибудовану систему, якимись такими речами, то ти ставав дуже помітним, дуже помітною білою вороною. От. Ну, я це відчував ще в школі в останніх класах. От я і кілька моїх товаришів із однокласників, там, з паралельних класів, молодших хлопців теж і дівчат. От. Ну, і школа така була нетипова для Києва трошки. Ви знаєте, позитивного уявлення життя в Радянському Союзі я міг мати тільки в, по-моєму, дитячому садку, мабуть. Це от я добре пам'ятаю, ну, ми тоді, як одна моя знайома казала, як дресировані таракани, значить, от ходили під портретом Брежнєва, там, значить, з квіточками паперовими там, на 7 листопада в актовому залі, значить, дитячого садка, і нам розказували, що ми живемо в найкращій країні, а майбутнє у нас взагалі просто неймовірне. От, звичайно, що уже в 80-х роках, особливо після Чорнобиля, після, ну, це ж перебудова, цей інформаційний потік, от, то і все це на фоні такого економічного обвалу, от, то якихось перспектив в Радянському Союзі побачити, я не знаю, хто міг для себе тільки. От. Нормальна людина має в своєму житті пройти кілька стадій. От. І в молодості вона повинна бути бунтарем, там, ліваком. От. Але в уже старшому віці це абсолютно нормально, коли вона стає консерватором. От. Мої спогади про той час, той активізм, в першу чергу, вони ґрунтуються на тому, що мені тоді було набагато менше, ніж тепер. От. Плюс була велика ідея незалежної України. І це настільки здорово збіглося в часі. От. І цей момент, ну, і реалізації, бачити це, як дійсно ця велика ідея незалежної України, вона втілюється в життя. Так, можливо, не так, як малювалося в уяві, в райдужних перспективах, але тим не менше це сталося.